Вони спілкуються жестами, реагують на кольори з особливою наснагою. Сьогодні у нашій студії люди особливі, але просто надзвичайно привітні. Я з радістю представляю вам у нашій студії Юліану Пуговкіну, дектилологиню, сурдоперекладачку, і Яну Смирнову, художницю з вадами слуху. Дуже рада бачити вас сьогодні. Дівчатка, дуже гарні. І ще з собою принесли ось такі роботи. Ми зможемо поспілкуватися з вами, поговорити про те, як живеться людям, у яких є проблеми зі слухом. Ми будемо знати, що ви, ну, які ви є насправді. От я спілкуюся з вами, я з вами познайомилася трошки раніше, і я дуже рада, що є спілкування. Ну, насправді, розкажіть трошки про себе, про вашу історію, Яна. Я взаємно теж з вами познайомитися. Мене звати Яна, я вчилася в обичній школі. І в начальних класах я поняла, що відрізняюся від інших дітей тим, що плохо слышу. І ну, було достатньо складно, і батьки мої, ну, как бы, вирішили залишити мене разом з звичайними дітьми вчитися. Я закінчила школу, потім поступила в металургічну академію на професію на кафедру інформаційних технологій. Це спеціальна група для слабослышащих. Вот. И после того, как я закончила металлургическую академию, я пошла в сферу IT работать дизайнером. То есть мне всегда нравилось рисовать. И последние два года я оставила эту профессию и занялась творчеством физическим. Так, тобто ви тепер творча людина, художниця, можна сказати так, художниця-дизайнерка. Ось ті роботи, які у нас є сьогодні, вони насправді чудові, дуже гарні. Дякую. Розкажіть про них. От що ця робота символізує? Во-первых, я бы хотела сказать про технику. Техника называется fluid art и как бы переводится как бы разливать краски. Я начинаю именно с нее, и мне очень нравится как бы видеть вокруг природе сочетание цветов. Например, цвета заката. Или, может быть, в лесу какие-то сочетания зеленого и цветов. Подивіться, які гарні фарби вже є тут у нас. Ми можемо побачити на чорному тлі. І ці фарби переливаються, я не знаю, можна їх, мабуть, і так поставити, і можна перевернути в один бік і в інший. Дуже насичені, яскраві кольори. Тут використовується, мабуть, техніка з феном, так? Коли ми можемо роздути фарби. Так? Правильно? Так. Угу. Можна її перевернути, вона буде гарною з усіх боків. Можна і так показати, і ось так, дивіться. Я не знаю, ви отак її насправді представляли? Кожен чоловік вибирає сам, як дивитися. Це така свого роду арт-терапія. Тобто кожен бачить щось своє, те, що у чоловіка внутрі, він може розглядати на цих картинах. І також може, як би, я проводила мастер-класси, вот, и каждый человек по отклику своей души выбирает цвета и форму, таким образом переносит свое внутреннее состояние на холст. Це супер просто. Бачите, яка класна техніка. От сьогодні ми познайомилися з нею, ще більше трошки поговоримо. Юліана, я хотіла вас запитати, от ви як сурдоперекладачка працюєте, вже працюєте давно і довго, з приводу цієї професії, чому ви обрали саме її? Здравствуйте. Да, меня зовут Юлиана. Почему я выбрала? Потому что родители глухие. Вот. И как бы само собой так. Ну, вроде бы не хотела этим заниматься, но есть люди, которые нуждаются в этом. Вы знаете, среди нас очень много таких людей, которые просто вот, они полноценны, да, но просто чуть-чуть нуждаются в нашей помощи. Вы знаете, как, насколько их приводит в восторг, когда просто незнакомый человек где-то в кафе, где-то в больнице, там, может сказать, там, здравствуйте, вам нужна помощь, просто на жестах. И у них такой, вау, я нашел своего человека. Ну, это вроде бы, типа, что тут такого, а для них это так прям... Юліана, а ми ж можемо вивчити хоча б декілька жестів і сьогодні вивчити і потім, можливо, користуватися? Ну, які найпопулярніші? Що б ви порекомендували вивчити і користуватися, можливо? Ну, там привіт. Це привіт? Да. Привіт. Так. Ну, там рад. Так. Рад тебя
Угу. Видеть. Так. Видеть. А радий? Радий. Да. Тебе? Тебе це так? Тебе. Да. Так? Да. А бачити? Бачити. Бачити ось так. Радий тебе бачити. Да. І трошки вперед? Да. Ага, бачити. Да. Клас. Радий тебе бачити. Дуже класні жести. До речі, люди, які погано чують, вони емоційні. Надзвичайно дуже емоційні. Я не можу зрозуміти, чому так саме відбувається. Можливо, через те, що одне щось втрачається, а інше набувається, так? Так. Да. Бо люди, вони спілкуються жестами, їм тепліше, їм хочеться, можливо, обійняти більше, якось поспілкуватися ближче, так? Mm-hmm. Коли ти словами можеш виразити, але словами, мабуть, менше використовуєтесь, так? Це добре, що ось Яні довелось навчитись говорити, а є люди, які не вміють говорити, так? Вони погано чують і вони не встигли навчитись розмові, і вони не чують, як їх сприймають інші. Да. Чи є техніки, які допомагають людям спілкуватися мовою? Мовою? Звичайною мовою, ось тою, якою от, говорять люди, які чують. Ну, не мовою жестів. Ну, в них немає слуху, так? Так, але немає слуху. Вони могли би говорити, наприклад, так? Можна, чи можна їх навчити? Ну, з малку можна навчити, якщо звернутися до спеціаліста. А так, взагалі, це дуже тяжко, тому що вже людина не чує, не розуміє. Ну, саме більше там можна навчити, але людина не розуміє, з якою громкістю треба говорити. І людина mm-hmm. набуває, кричить прям, бо так хоче почути себе. А всі там, ну, ти що, тише. Тобто, треба ще знати, наскільки голосно треба говорити. Яна, у вас такої ж нема проблеми. Ви говорите дуже добре. Дякую. Я вважаю, що це зв'язано з тим, що я вчилась іменно в звичайній школі з звичайними людьми. І в металургійській академії на спеціальній кафедрі я немного познайомилася з жестовим язиком і как бы самые простые вещи могла говорить. Да. Но тем не менее, как бы я не пыталась учить этот язык, все-таки есть отличие в том, что если переводить прямо слова, которые mm-hmm. говорят жестами, допустим, записывать, то это не всегда будет понятно слышащему человеку. Ага. То есть переводчик как бы еще выполняет такую... перестраивает предложение, чтобы было понятно человеку, который хорошо слышит. То есть как бы недостаточно просто выучить жесты, как хорошо значит, угу. нужно уметь еще правильно строить предложение. Так, зрозуміло. Юліана, тобто ви виконуєте декілька функцій одночасно, перекладаючи не просто жестами, а доповнюючи слова, можливо, ще фарбами рук. Так? Ну, так назвемо. Щоб доповнити і правильно побудувати той вираз, те речення і додати того окрасу, який потрібен. Да, правильно? І прямий, і обратний переклад теж так. І назад. Да. Теж так само. Да. Угу. Да. Для того, щоб вивчити мову жестів, скільки треба часу і для того, щоб це професійно робити. Вам знадобилось багато часу, чи ви в дитинстві ще навчились це робити? Ну, із того, що я в сім'ї глухих родителей была, то мне это проще было. Но все, кто решились, хотят и пробуют учиться, вообще аплодирую стоя, ну это действительно достойно, это тяжело, но если постоянно практика, постоянно среди них, то оно как-то как губка впитывается, ты даже не замечаешь, оно настолько увлекательно, классно, это надо дело просто полюбить. Угу. Вот. И в чем сложность вот это, что вот Яна говорила насчет перевода, да, там получается у них это совсем другой мир. И там есть такой нюанс, они разговаривают сборками слов, да, и там, ну, как бы есть калькирующий жестовый язык, там, допустим, вот я сегодня иду к тебе в гости, да, так. Я сегодня пойду к тебе домой в гости. Это калькирующее слово угу. в слово, но это не их язык, это чисто вот, ну, чтобы приближенно они понимали, о чем хоть речь. А глухие там, я сегодня, все. Ага. Упрощает угу. полнейшее. То есть окончаний нету, вставок грамматических-то в, на, ну, то есть нет этого. Настолько угу. проще, но у них все картинками обрисовывается. То есть надо эмоции. Образно. Да. Да. Визуальное такое мышление, оно довольно интересно, но когда человек хочет что-то сказать, это важное, то не всегда ему, то есть тяжело найти переводчика, который может понять глухого так прям хорошо понять и передать слышащему, что он хотел сказать. Угу. Это прям, ну,
дефіцитна все-таки. Ну, Ви, я так розумію, Юліана, що ви більше розумієте людей, ви навчилися читати їх якось, так, якимось чином, так? Так? І потім можете вже передавати жестами те, що вони хотіли сказати. Так. І у вас двоє діток. Так. І як з дітьми спілкуєтесь? Ну, одна дитина у вас добре чує, так? А інша трошки з вадами, так? Так. Угу. Ну, общаємося. Ну, в основному голосом. Вот. Но бывают какие-то моменты, и, знаете, самое классное, это, допустим, ребенок на детской площадке. Слышу там «мам», да, я вроде так обернулась, смотрю, да, ребенок меня зовет, и все, а дальше он не кричит, не говорит, что хочет, а жестами машет, потому что удобно, потому что не надо, чтобы все знали, о чем хочет попросить, ага, или сказать. Так, раз-раз-раз, все. Все, я поняла. Бачите, як в родині відбувається. Настільки люди вже відчувають один одного, що можуть зрозуміти, ось так, як мама, так, ви вже розумієте своїх дітей, мабуть, просто з погляду ви вже знаєте, що дитина хоче сказати. Ян, ви будете, мабуть, працювати, от ви казали вже, що плануєте майстер-класи. У вас вже були майстер-класи і ще будуть, так? Якщо ми от зараз візьмемо за приклад ті роботи, які ви принесли, ви плануєте їх для усіх бажаючих чи розділяєте? Можливо, це буде для людей з вадами слуху, а можливо і хто хочеш може прийти до вас? Творчество доступне абсолютно всім, ну я вважаю, що... Очень хотелось бы пригласить людей с проблемами слуха, потому что, как бы говорят, когда у человека одно чувство как бы в дефиците, то проявляется другое. И это обычно все знают, что это зрение у себя слышащих, но не в том смысле, что они лучше видят, а именно в том, что они становятся внимательны к деталям, подмечают они, то есть вот этот дефицит аудиоинформации воспринимают через зрение, то есть сразу так все вокруг. Допустим, если организм позаботился о таком, например, если человек слышит пожарную тревогу, да? А слышащий, это на слух, ну, себя слышащий человек не может услышать, но он присматривается, возможно, дым. Вот такие изменения именно в визуальном восприятии, они обращают на это внимание. Поэтому и себя слышащий, и слышащие люди могут приходить на мастер-классы. Так, ну, мы ж бачимо, яка краса, тут дуже гарні кольори, такі яскраві. Мені подобається, що ви в своїй техніці використовуєте дуже яскраві кольори, які можна показати і якими можна працювати. Поєднуєте з білим кольором, а це теж виділяє ці фарби і сині, і фіолетові. Подивіться, ну, наскільки все дуже гарно закомпоновано. Я думаю, що тому якраз ви і зараз і більше, мабуть, приділяєте увагу творчості, що ви це дуже добре розумієте. У вас настільки образно виходить бачити цей світ, що ви його ось таким чином показуєте. Дякую. Ну, надзвичайно гарні роботи. Я думаю, що, Яна, якщо ви будете робити майстер-клас, то ми з задоволенням теж будемо брати участь. Запрошуйте і прийдемо, поспілкуємось, можливо, щось іще помалюємо, так? Можна буде помалювати всім разом. Всім разом можна буде помалювати, так? Не лише ви будете показувати, а всі можуть приєднатися до вас. Майстер-клас проходить, то кожен рисує свою картину, матеріали предоставляються, я просто показую примір, а далі все по своєму настроєнню, по своєму внутрішньому відклику. Хто як видить, ніяких ограничень зовсім. Дівчата, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Було приємно познайомитись. І ну, це просто дивовижні, неймовірні люди. Рада, що принесли ви з собою і роботи Яна, і рада, що познайомилися з Юліаною, тому що насправді цей світ просто чудовий. І чим більше ми будемо знати і розуміти інших людей, тим краще це буде. Давайте попрощаємось якось. Жестами, так? Можна. Покажіть. До побачення. Так, до побачення, до просто так? До побачення. Це до побачення. Ага. Все, буду рада вас бачити ще. Буду рада. Буду рада. Це я вже пам'ятаю. Бачити. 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 Ще. Ще. Супер, дівчатка. Ну все, ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.